Чудова природа, гарні краєвиди, чисте повітря, зручна полянка для відпочинку і купа сміття поруч. Знайома картина. Таке явище можна зустріти чи не в кожному куточку Закарпаття. Міжгірщина – не виключення. Мішки зі сміттям і на узбіччях дороги, і на берегах гірських річок та потічків, і навіть на горі Гимбі у лісі купи непотребу, де чимало туристів. Ми українці, я вам скажу так. Але якщо тут є зона відпочинку, значить тут мусить бути якийсь смітник, принаймні хоча б там поставили на горі чи десь. Абсолютно ніде нічого не робиться по цілому Закарпатті. Тут сімочки, ви поїдете по Закарпатті, я там їжджу по горах, там просто жах, просто. Цю річку викидають, я кажу, на що викидаєш? Ріка забере. От такі наші менталітети. А от у селах Подобовець та Пилипець чисто. Тамтешні кажуть, проблему зі сміттям вирішено. Єдно спалюємо, а то що в кульках та машина приходить, та в суботу вивозить. Машина їздять постійно, я не знаю, звідки він викликає, але голова там займається. Стараємося, як є можливість, своїми силами вивозити із цих трьох сіл. Пилипець, Подобовець, Ростика. На початку каденції прийшов, створив комунальну службу, депутати підтримали. Ну а далі вже, знаєте, ініціатива наказуєма. Приходиться знаходити кошти на цю комунальну службу. Десь буває таке, що вони йдуть нам на зустріч, 2-3 місяці без зарплати бувають. Ну а далі є десь якесь перевиконання, то гасимо цей борг. І школи допомагають, кожна школа і директора, слава Богу, допомагають, всіх діток організовують і територію очищають. Ну плюс люди помінялись за ці 3 роки. Бустім, жителі наших трьох сіл. Уже в річку я не бачу, що викидали. Ну, а ті, які десь є, то вже сусіди по добрій душі, по доброті душевне, скажімо так, беруть і десь підказують, що такі-то викинули, проводимо з ними співбесіду. Крім того, регулярно долучаються до прибирання туристичної зони не тільки місцеві жителі та підприємці, а й волонтери. Спільними зусиллями дбають про чистоту природи. Проте порушників екобалансу вистачає. Навіть з'явилися, як то кажуть, постійні клієнти. Якщо проїжджали Воловецький перевал, бачите, 5-й тиждень стоять в 6 місцях кучки сміттям, які розтягують уже собаки, погодні умови і так далі. І це нема нікому до цього діла. Плюс є такі мудаки, теж по-іншому їх назвати я не можу, які раз в тиждень облюбували там полянку собі і викидують туди сміття. Сільський голова каже, провели міні-розслідування і з'ясували, хто є порушником. Ним виявився житель села Синевір. На основі обстеження адмінкомісії склали акт, оформили протокол та найближчим часом передадуть матеріали до екоінспекції. Ми і на місце виїжджаємо, і співпрацюємо з органами місцевого самоврядування. Просто питання в чому? Там при кожній сільській раді, міській раді є адміністративні комісії. Вони теж мають право склати протоколи за порушення правил благоустрою населених пунктів. Це є стаття 152. Притягнемо до відповідальності цього громадянина за порушення правил поводження з відходами. Від 340 до 1360 гривень – штраф за порушення правил благоустрою для фізичних осіб, а для юридичних – від 850 до 1100 гривень.